Дженніфер Лопес підняла відносини зі своїм бойфрендом Алексом Родрігесом на новий рівень. Знаменитість познайомила спортсмена зі своєю мамою. Вчора всіх трьох помітили на вулиці Нью-Йорка. Дженніфер тримала Алекса за руку, а її мама Гваделупе Родрігес чинно крокувала поруч. Компанія виглядала дуже дружньо та позитивно. Монатік відзначив свій 31-й день народження. Ще вночі соціальні мережі артиста почали з шаленою швидкістю збирати привітання і побажання. Та своє свято артист зустрів і провів на роботі. Фани і вихованці Монатіка першими привітали Дмитра з днем народження прямо на знімальному майданчику. Фігурою Монатіка в повний зріст і іменним тортом, зробленим на замовлення. Голівудська діва Кейт Хадсон зізналась, що в юності соромилась своїх стирчащих вух. Дівчина користувалась спеціальними вушними коректорами і вважала за краще носити об'ємні зачіски, за якими ховала недолік. З роками Хадсон не змирилась з особливістю і збирається робити пластику. Анджеліна Джолі розповіла про своє ставлення до старіння. Енджі зізналась, що не витрачає шалені суми на численні б'юті-процедури і омолоджуючі креми. Сліди втоми на обличчі актрисі зазвичай допомагає приховати консилер. Джолі також заявила, що її не лякає неминуче старіння.